Особливе видовище спостерігали напередодні жителі міста Френкфорт в американському штаті Кентукі. Там здійснили плановий підрив висотки, яка майже півсторіччя вважалася однією з візитівок міста. Capital Plaza Tower – це було перше, що бачили водії, під'їжджаючи до нього. Рішення знести 28-поверхову адміністративну будівлю ухвалили ще 10 років тому, коли експерти порахували, що її легше не ремонтувати, а зруйнувати і побудувати на тому ж місці новий хмарочос. 680 кілограмів вибухівки, і за 10 секунд споруди як не було. Право натиснути кнопку, щоб влаштувати вибух, міська влада продала з аукціону за 15 тисяч доларів. Гроші підуть на допомогу сиротам.